У Сумах борються з наркозлочинністю, точніше, з рекламою наркотичних засобів. З березня 2018 року громадські організації та співробітники поліції зафарбували десятки написів із назвами наркотичних речовин та зірвали понад 150 оголошень. Малює в основному це молодь приблизно 20 років. Це доказати не так просто, тому що якщо людина виявили людину, яка при собі мала балончик з фарбою, то це не завжди означає, що вона це малювала ті надписи, або навіть якщо і малювала, то якщо не упіймали на гарячому, то ми ж розуміємо, що в Україні не заборонено ходити з балончиками з фарбою. Ми розуміємо, що лише за малюванням надписів ми не зможемо викрити це зло, яке на теперішній час розповсюджено на території міста. Але вважаємо, що за фарбування цих надписів не дасть змогу подальше розповсюджуватися наркоманії. За словами поліціянта, за поширення реклами наркотиків у Сумах не затримали жодної людини через відсутність доказової бази. За поширення самих наркотиків притягли до відповідальності двох осіб. Інформувати ж про появу незаконних написів можна за допомогою інтерактивної карти сервісу «Суми – місто без наркотиків».